тут широко можна розбудовувати велику. Ось які? 70. А? 70. Ні, ну, лежаки... У мене 16 рамочний, 145 магазин. Може, 1, 2, 3, 4. Ну, вентиляція зимова, ну, як саме головне. І що прямий доступ бджіл в медові рамки. Це такі дві істотні відмінності. Ото, типа, у нас гніздовий корпус. Ну, фактично, оце воно. Так, гніздо. А це, щоб зимували? Чи я не Ні, розумію? Воно все разом завжди. Ну, хорошо. Як? Оце у вас що? Як це 145, так? Да? Магазин. Рамки 8. Це, типа, термоса, виходить. 8, а рамки оце тут гніздо, 8 ну, рамок. Ну, фактично, улік оце ось. 8 рамок і все. Варто на ставку виходить, чи ні? Це в нас гніздо, 8 рамок, українське. Ну, на українське, я бачу. От ми накрили тряпочкою на зиму, невеличке отеплення, там чи одіяльце, чи що. І зверху заставляємо щитом, максимально, щоб було воно як купол. Так. І далі вже стандартне утеплення і криша. Тепер як вони працюють? Літо. Починається літо, весна. Ну це на зиму, а літом як? На літом ви ставите, все знімаєте, там відповідно до медозбору. Чи менші наставки, чи зразу великі, чи дві так, великі. Стой. А дві великі не жаль. Стой. Оце тут гніздо, так? Так, ну прикріплене до дна, намертво. Прикріплена. Тепер оцю просто отак ставиш, а там гніздо, а оцю ставиш, чи як? Так. При медозборі. Так вони ж і отут ну, скрізь позаліпляють, якщо я прозіваю. Ну от іменно, що не треба зівати. Звісно, якщо все буде запечатане, то вони будуть... А якщо ви будете на період на опереження, то нічого не буде. Так а ту куди на 300 поставити? Ну, таких 70, ти... І друге особливе, що вони йдуть з людка прямо містянками сюди. Вони не йдуть через гніздо. Гніздо забезпечується, там своя... Так тоді ти закриваєш тут матку чимсь, вона ж перелізе і далі. Перелазить один раз. При максимальній ну, якщо не закривати. Беремо, начався медозбор, значить пчола ж буде не перелізати. Медозбор треба, щоб це все відкрити. Так? Ми поставили рамки, а зверху так само накрили, якщо треба. Стой. Не спішу. А ну давайте, то ставте так. Стану, ну, не? Для розвитку. Весною треба ж його як-то утеплити. 8 рамок, я согласен. От перший обльот. Тут чимсь ти накриваєш, чи оце так воно й стоїть? Правильно кажете, що весною, щоб не охолодити зразу, там ви можете оцю полотно загорнути тільки по краях, там чуть-чуть, щоб вони мали тільки прохід в медові рамки. Тоді ви менше охолодите. А коли вже великий мінозбір, відкриваєте повністю і все. Да, ну якщо не перегородить, пчола ж буде нести зразу в гніздо. Значить матку там буде за то. Їй треба 10, і вона ж перелізе сюди. Якщо не загородити, то перелізе. Ти сам у цій системі держиш? Так. Відкиль ти. Люськовний.